найталановитішого і 1 мільйон гривень вступають найбезстрашніші діти, яких я коли-небудь бачила. Під час львівського кастингу, спостерігаючи за їхнім виступом, на кілька метровій висоті і без страховки моє серце завмирало із кожним їхнім наступним рухом. А цим двом хоч би що, бо навіть більше, вони дуже і дуже люблять літати. Катерина Рудик і Євген Гаврилен. Если честно, может, вот я лично, не знаю, как Катя, я вот не видел, не знаю, большую часть зала. Но очень хорошо видел вы. Не страшно вам, ребят, честно? Нет. Вообще? Вообще. Класс. Высочайший уровень. Спасибо вам. У вас три так. Спасибо, еще пришли. Очень сильно радовались. Они в обычной жизни самые обычные. Они балуются, шалят, хулиганят. Притом Женя пытается залезть на все лестницы. И не только лестницы, всякие трубы, заборы и все остальное. Катя от него в принципе не отстает. Она веселая, надежная, отзывчивая. Иногда вот бывают такие моменты, когда мне грустно или скучно, она может развеселить. Но Жене можно доверять. Он хороший, добрый, с ним очень весело. Нам нравится работать вместе. Вместе как-то веселее. Да, есть поддержка. Например, если ты что-то забыл, тебе может любое время подсказать. Они действительно делают одни из самых сложных трюков. Они подходят к этому по-взрослому, потому что это небезопасная, ответственная работа. В нашем номере есть такие трюки, там, где я отвечаю за Катину жизнь. Очень переживаю, потому что как бы я знаю, что какая ответственность на них лежит сейчас. Ты когда смотришь на всех снизу, и когда в тебе в лицо дует ветер от Кача, тебе кажется, это, не знаю, что это птица. Йому 12. Їй 10. Вони щиро вірять, що все життя будуть разом. І, на щастя, нічого не здатне змінити їхню думку. Головне ж вірити, а віра розбиває будь-які перепони. Катерина Рудик і Євген Гавриленко.
педагог Євген Гавриленко на сцені шоу «Україна має талант». Я не знаю, як ви, а я вже вкотре дивлюсь цей номер і плачу, тому що це неймовірно проникливо. Я плачу і боюсь за вас, і радію. Чоловіки, ви розумієте, який сенс у вашому житті відіграють жінки? Ви дивовижні і сміливі. А не страшно там на висоті? Кать? Ні. Ні? А тобі? Ні. Теж зовсім-зовсім? Вообще не. Боже, а якщо не втримається, якщо щось? Не думаєте про це? Ні. Правильно робите. Панове судді, слово вам, Ігорю. Безстрашні, технічні, артистичні. Оце синхронне обертання, просто я зачаровано дивився. Я хочу сказати, що, мені здається, ви найбільш досконала пара серед малюків, які виступали в «Україна має талант». Враховуючи те, що вам, Катя, 10 років, а вам, Женя, 12 років, мені просто буде дуже цікаво подивитися на вас за 10 років. Я вражений. Спасибо. Я не бачу причин не бути вам в фіналі, хоча це вирішують глядачі. Я вражений. Дякую, Ігорю. Влада? Я согласен. По-моєму, було абсолютно безукоризненно. Абсолютно ні к чому придраться. Як тільки ви оказались на сцені, я повністю повірив, що ви розучились улыбаться со времени кастингов. От настільки ви прочувствовали свою роль. Я уверен, що зрителі це теж почувствуют, проголосуют за вас. Но вы настоящие артисты. То есть люди, когда покупают билеты на концерт, они приходят, и им абсолютно все равно, какая температура у артиста, как он себя чувствует, что он услышал только что из-за спины и так далее. Вот вы настоящие артисты. Дождь, снег, землетрясение, я не знаю, торнадо, вы все равно выходите и классно делаете свою работу, еще и с удовольствием для себя. Молодцы. Спасибо. Слава, мне теж потрібна хусточка, а от тобі слово. Да, я тебя в этом поддерживаю. Спасибо, что ты меня третий называешь, потому что у меня ком в горле. Ребят, честно, я просто расплакалась. Расплакалась от того, что я счастлива, что на сцене такие потрясающие, чудесные артисты, украшение, гордость нашего проекта. А вас можно только сказать, что талант, трудолюбие и бесстрашие уже у таких маленьких участников. Ребят, я вами горжусь. Я думаю, что гордятся не только родители, но и все телезрители. Спасибо, что вы есть у нас. Приятно осознавать, что мы причастны к вашей судьбе, а вы к нашей. И хотелось бы, чтобы слово «вечность», я думаю, раз уж вы ставили эту сказку замечательную, вы писали не стеклянными кубиками, не ледяными, а своим даром, который, безусловно, у вас есть. Удачи вам. Спасибо. Я впевнена, що ви змогли вразити не лише мене і суддів, а й наших глядачів. А вони, в свою чергу, захочуть побачити вас ще раз на нашій сцені, вже у фіналі. А щоб це сталося, шановні глядачі, одразу після того, як я оголошу про відкриття ліній для глядацького голосування, телефонуйте 0900 102 004 та надсилайте смс з кодом 04 на короткий номер 3399. Доля цих двох симпатичних і безстрашних дітлахів у ваших руках. Я вам бажаю величезної удачі сьогодні. Мене ви вразили. Це були Катерина Рудик і Євген Гавриленко. Чоловіка, котрий зараз з'явить